Щорічно 7 грудня в Україні відзначають День місцевого самоврядування. Свято запровадили ще у 2000 році. І згідно з формулюванням в указі президента, його встановлено, враховуючи велике значення місцевого самоврядування для розвитку народовладі, демократизації, суспільних відносин та зміцнення української державності. З цієї нагоди у Сваляві за участі голови Закарпатської облради Михайла Рівіса пройшли урочистості. Буду його вже ініціювати на інші нагороди від уже безпосередньо урядові, Верховної Ради, але я думаю, що від голови обласної ради нагороду теж отримати достойно. Спасибі, гарно, дякую. Відзнаку отримав і голова Іршавської ОТГ Степан Бобик. Каже, що це лише на перший погляд легка робота керувати. Насправді ж, в першу чергу, це відповідальність перед жителями громади. Сприймаю це як аванс, тому що думаю, що роботи ще дуже багато в нас в громаді. Треба зрозуміти одне просте прислів'я. Даром тільки сир мишоловці. За все інше треба відпрацьовувати. Тому, хто створює громаду, він повинен розуміти одну просту річ, що поряд із тим, що держава тобі дасть трошки преференцій, дасть тобі кошти, дасть тобі податки, вона й спитає з тебе. Якщо не напряму, то спитає через людей, через бюджетників. І справді, в умовах адміністративної реформи, а саме передачі повноважень та фінансів від державної влади до органів місцевого самоврядування, їхня роль зростає ще більше. Хочу щиро привітати всіх працівників органів місцевого самоврядування, депутатів місцевих рад, сільських рад, районних рад, обласних рад із їхнім професійним святом. Це, звичайно, робота, здається, що вона легка, але насправді це є самопожертва, тому що людина віддає свій час, свої ресурси, свої можливості для того, щоб облаштовувати життя і добробут людей. Не варто забувати, що успіхи місцевого самоврядування залежать від активної позиції громад, а тому це свято можна вважати всенародним.